Ну що, друзі, 9 година, 5 хвилин в Україні. Ми знову повернулися до вас і вже традиційно не самі обіцяли, анонсували. І ось вона, Марина Полунчак, в нас в гостях. Доброго ранку, Марина. Доброго ранку. Раді вас бачити просто неймовірно. Як настрій зранку в тебе? Взагалі шикарно. Коли бачу вас і виходжу в ефір на ціле Закарпаття, взагалі класно. Це все взаємно. Я знаю, ти більш радий бачити Марину, він мені, знаєте, кожен день, у нас буде Марина і компанія, у нас буде Марина, Марина. І я собі так радію, тому що я знаю всі ваші пісні на пам'ять. І виконую їх, до речі, непогано. Серйозно? Не сумніваюся. Що нового, Марина, сталося з останнього нашого візиту, коли ти приходила в гості? З останнього нашого візиту у нас з'явилася нова пісня. Ми презентували разом з лідером гурту «Рокаш» з Віктором Янцо нову пісню під назвою такою «Баламут» для всіх баламутів, адже всі хлопці у нас баламутять нам голову завжди. Ой, так. Це ж правда? Так. Оце про них. Пісня Віктора, текст, слова, музика – все від Віктора, аранжування і все решта, кухня за нами, як завжди. Віктора багато таких пісень, які він не вписується в формат «Рокаша», і він, відповідно, принципово не продає їх нікому, тільки віддає добрим людям. От, це саме от такий подарунок, ну, такий знову проект, такий експеримент творчий. Знову ж хочу зауважити, всім шанувальникам гурту «Рокаш» хочу сказати, заявити, що «Рокаш» працює в звичному своєму руслі, він нікуди не міняє формат, не перетворюється в попсу, це просто от інший формат, це пісні, такі цікаві пісні у танцювальному форматі. Якщо брати, до прикладу, дивися попередню пісню, яку ти також виконувала з ними, чи є якась різниця? Між капустою і між баламутом, ну це знову ж таки жартівливі пісні. Ну чомусь вони подібні, тому що з настроєм, не з позитивом таким. Так, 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 так. Саме тому, я думаю, він звертається до нас з цими піснями, щоб втілити в життя, ну, в танцювальне таке русло ці пісні. Тому що вони не серйозні, вони людей настроюють на позитив, на гарний настрій. Ну, я думаю, такий час у нас зараз, що люди не дуже хочуть заморочуватися на такі глобальні теми, і так багато проблем у всіх. Тому є час, можливість і подуркувати десь, можливо. Ну, а все ж таки, чи не думали про лірику, там, душевність, ля-ля-ля? Звичайно, назріло і у мене. Трошки, ну, треба було часу мені дозріти як музиканту, дозріти як автору. На кінець-то я народила свою власну пісню. Хочу трошечки забігти наперед, анонсувати, можливо. Люди добрі, я написала свою власну пісню під такою, можливо, банальною, звичною назвою «Люблю тебе». Так і знав, чому ще саме про любов витимуться. Сашка сказала про лірику, от тут вам і лірика. Пісня – це моє власне покликання, моє почуття. Пісня буде трошечки незвичному для Марини і компанії форматі. Це, знову ж таки, популярна естрада, але трошки ліричнішого плану. Ну, а коли ми її почуємо? Зараз ми працюємо над записом вокалу. Ми не змінили творчу групу, у нас так само працюємо з аранжувальником з Німеччини, з Олександром Сабов, який нам незмінно добре виконує всі наші музичні забаганки. Так само моя команда, група «Марина» і компанія, музиканти з моєї команди, працюємо, поки над трудимось. Спочатку слухач почує аудіоверсію, згодом ми з весною, я думаю, ми випустимо кліп. Ого, навіть про кліп подумала. Так, так, звичайно. Це дуже круто, чекаємо на нові такі матеріали. І, до речі, стосовно таких музичних, таких танцювальних пісень, як часто ви чуєте про те, що, наприклад, сидите в компанії, давайте Марину і компанію замовимо там на радіо чи увімкнено і будемо тусуватися? Ну, якщо Марина і компанія, то, ну, як правило, в людей асоціюється сама п'ю. Ну, звісно. Ну, хоча я не п'ю, але пісня влипла, так до людей прилипла. Приємно, звичайно, що так зайшла ця пісня, і чую, що радіо дуже ротує.
І не тільки в нас на Закарпатті, до речі, якщо їздимо до Львова, Тернополя, Хмельницького, ну, по крайній мірі, наша Західна Україна вся добре. Так, вони знають всі слова, вони співають разом і на концертах. І це дивно, але воно є. Як настрій в колективі, в марній компанії впродовж цього року? Вже майже завершується 17-й. Що змінилося? Що нового? Можливо, якісь ідеї на наступний рік вже назріли? Гуртом всі об'єдналися, поговорили? Працюємо, знову ж таки, якщо говорити про формат марної компанії, розважальний формат, то ми працюємо зараз над в'язанкою закарпатських наших фольклорних пісень. Ми її вже записали. На даному етапі зводиться вокал. Я думаю, скоро ви почуєте її на радіо, так само на Закарпатті. Це звичні, такі дуже любимі пісні нашого народу. Ми їх змонтували в таку гарну віночок. І я думаю, теж він буде мати життя таке музичне на широкий загал. Скільки вже марної компанії на сцені? На сцені я особисто 20 років. В цьому році ми святкували 20. Цей склад марної компанії 6 років. Уявляєш собі? Я не можу повірити. Я дивлюся на вас. Та вам на 20 тільки і досе. А ви кажете, вже 20 років не брешіть. Ні, в нас щиро, все щиро. От зараз тут свята. Ви вже бачите, тут підготувалися трошки. Як взагалі, де Новий рік, Мариночку, буде на сцені, можливо, ні, в якому разі треба відпочити. Ні, в якому разі на Новий рік ми тільки дома. Як мінімум 3 роки ми не працюємо принципово Новий рік, це свято сімейне. Ми працюємо до Нового року, ми працюємо після Нового року. А Новий рік – це домашнє свято. А що змусило відмовитися? Змусило відмовитися те, що ми дуже сильно зайняті, ми практично не бачимо дітей, все наше життя на колесах, гастролях, концертах, переїздах. Якщо ні, робота вдома, так само у нас домашня студія, ми працюємо, одним словом, дуже мало часу на сім'ю. І я можу собі вже дозволити не працювати Новий рік. Ну, як зазвичай відбувається святкування? Ви збираєтеся родиною, співаєте, можливо? Ні, в нас не співають в родині. Діти у мене музикальні, займаються музикою, особливо маленький 4-річний. Він знає всі пісні Рокаша, Дзідзі, Океану Ельзи. Ваші. Ну, наші – це само собою. На наших піснях, я думаю, багато дітей з Закарпаття ростуть. По крайній мірі, так мені пишуть в коментарях, що наші діти прокидаються і співають «Сама п'ю». Чи береш дітей з собою на концерти? Ні, тому що я мушу сконцентруватися на роботі. Тобто не можеш відволікатися там? Ні, абсолютно ні. Жодний робочий процес не сумісний з тим, щоб бути і мамою, і професіоналом. Тому я думаю, це поки що зайве, поки діти в мене ще не такі, щоб мені допомагати, вони скорше заважати трошечки. А можливо, настане колись той час, знаєш, як Степан Гіга своїх дітей всіх вивів на сцену. Можливо, щасом. Думаю, це не про мене. Що ще саме, чим тобі цікавим рік запам'ятався? В році цьому ми продуктивно попрацювали. Концерти, гастролі. Так, так, так. Випустили, ну, давайте порахуємо, 3 як мінімум саундтреки. Я думаю, що це багато. Зняли відеокліпи, відеороботи. Ми поїздили не тільки по Закарпатті, поїздили по Україні. Зараз збираємося за кордон. Перед новорічний час маємо запрошення на українські наші діаспору, на українські клуби в Чехії, в Словакії. Ну, до Нового року, я думаю, встигнемо ще трошечки потрудитися. А чи хочеш, аби наступний рік таким самим був продуктивним, або ж, можливо, відпочити хочеться? Я думаю, що він буде ще більш продуктивнішим, тому що я розворушилася. Я дякуючи Віктору Янцо, я дуже сильно пішла вперед в плані роботи. Він мене розворушив в творчому плані, що ми вийшли з формату звичного, там, весільного, такого, ну, клубного, скажу так, ну, так скажу правдиво. Він витяг нас більше на велику сцену, на концерти, на фестивалі, на те, щоб нести в більш широкий
людський цей, ну, спектр, нашу творчість. Угу. А скажіть, за ці 2 роки був у вас такий період застою, коли ви розумієте, що не знаєте, чи продовжити далі, чи можливо на чомусь іншому сконцентруватися? Ні, практично ні. Не було у мене таке, щоб кинути роботу. Буває, що набридло, буває, що втомилася, буває, що зриваєшся на людей, які, ну, як правило, це сім'я. В першу чергу, так, тому що ти не висипаєшся. Але робота ніхто не ставить під загрозу, що от, або все, ми лишаємо це. Ні, в мене все ж таки допомагають, підтримують, хочу сказати. Сім'я. Родина тебе підтримує, звичайно, в цих всіх планах. Звичайно, мене підтримує мій чоловік, до речі, якому я написала цю пісню. Він мене веде все життя вперед, він мене за руку. Він також музикант. Якби не я, в минулому так. Ну, кажуть, не буває у минулому музикантів. Музиканти вони або є, або він живе мною, живе творчістю, живе музикою. Він стимулює не тільки мене, цілу команду. Звичайно, родина моя, батьки мої, слава Богу, допомагають з дітьми, бо інакше, якби не батьки, я би не працювала на цій роботі, бо, напевно, з нянею я би не лишила дітей. Ну, і так, і сестра моя, яка так само дуже мені допомагає з дітьми багато. Можу сказати, у вас ще і підтримка в ціле Закарпаття, і не тільки. Я думаю, саме люди також не дають тобі зупинитися, так, згаснути. До свят, як готуєшся, чи відчуваєш новорічний настрій взагалі, чи є він? Поки нема часу на це настроїтися, але коли бачу гірлянди, особливо вашу ялиночку, таку гарну, то, звичайно, ну, згадую, що скоро свята, потрібно купити щось до Миколая дуже. Ну, так. Святкувати, пити і наливати, я думаю. Так, і головне не в самотності. Як без цього. До речі, я всім бажаю, щоб не пили в самоті, щоб завжди мали з ким зустріти Новий рік, його провести, і, ну, щоб ви завжди були не одинокі. Ой, ну що, після таких слів обов'язково треба заспівати і випити. Бажано. Чи випити, чи заспівати? Але давайте поспіваємо трошки. Ну, давайте. Так, от вашу цю сама слова. П'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ну, підспівуйте. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Насправді, це я роблю кожного вечора, коли чую на радіо цю пісню, кожного разу підспівую. Ще якісь побажання, можливо, для закарпатців? Звичайно, я хочу побажати нашим слухачам, шанувальникам, взагалі глядачам, хочу побажати, щоб ви впустили в своє серце добро, бо в котрому серці є добро, в тому ніколи не поселиться нічого злого. І вам так само бажаю позитиву, бути такими гарними, усміхненими. Дякую вам за запрошення, щиро. Ой, ми ще заразово під вас потанцюємо, вас запросимо і будемо разом співати. Дякуємо, Марина, захоплююся насправді тобою. Буду радий тебе бачити знову в цій студії. Прощаюся з тобою. Ну і презентація, звісно ж таки, кліпу від гурту «Рокаш» і від Марини and Company на телеканалі «М-студіо» далі.